Чверть століття пан Михайло займається бджільництвом. На Донеччині мав пасіку, житло і бізнес. Та рашисти за один день знищили життя родини маріупольців. Проте на Хмельниччині Михайло продовжує улюблену справу. Відродив пасіку Ярмолинецького держлісгоспу. Дві тони меду. І, значить, це рекордно, ніхто не думав. Всі робочі кажуть, що ви оп'ять їдете качати мед. Я кажу, звичайно, їдемо качати. Я приїхали, що все викачали, вони викачали всі весь мед. Значить, дуже всі удивлялися, що звідки меду стільки. У лісгоспі встановили понад півсотні вуликів. У кожному близько 100 000 бджіл. Але вік комах короткий. Зимня пчела живе, коли зимує, живе півроку. А так пчела працює десь, живе 42-43 дні живе. Коли сильний медозбір, значить, на підсолнуху, на соняшнику, тоді бджола живе десь 22-23-24 дні. Зараз візьмемо рамки, підемо качати мед. Викачують мед у лісгоспі вручну. 90-120 оборотів в залежності від меду, в залежності від погоди. 120 оборотів ми робимо і повністю рамка виходить чиста. Лісовий мед лікувальний і дуже смачний, запевняють лісівники. Тож чимало цілющого нектару вже відправили нашим захисникам. Це є найцінніший продукт, який ми використовуємо. Тобто, бо це все з лісу. Пчолка приносить з лісу, який передаємо на передову, який відправляємо за границю, подарунковому еквіваленті у таких кадушках. Продається він на ринках, в інтернет-магазинах. А ще мед гречаний, соняшниковий і з акації. Пан Олексій разом із сином продовжує батьківську справу. Чоловік має понад 200 вуликів і цьогоріч накачав більше 6 тонн меду. Завдяки цьому має можливість допомагати нашим військовим підрозділам. І меди відправляємо хлопцям, і гроші перераховуємо, і глушителі купляємо. Що це ми робимо? Другого виходу нема. Якщо ми не будемо цього робити, то хто знає, що нас може чекати. Пасічник уже готує вулики до зими, використовує винятково натуральні засоби. Пару ще літрів сиропу з лікарськими рослинами, з віробоєм, з кровамриком або тисячолітником, з полином, і це все. І все, і вже готові. Хмельниччина – найбільший виробник меду в Україні. Тут понад 2000 пасік, на яких утримуються 105 000 бджолосімей. Меду менше не буде, тому що порівняно з статистикою минулих років від 5 до 6,5 тисяч тонн Хмельниччина меду виробляє. Для маріупольського пасічника Михайла Коника в Ярмолинецькому лісництві будують житло, а у бджоляра серце крається за долю пасік на сході країни. Трави не було, тому що висохло, дощів не було, засуха. Соняшник не посіяний, поля всі заміновані повністю, соняшника не було і єлі дехто накачав для себе. Після перемоги пан Михайло мріє повернутися на Донеччину, відроджувати свою справу. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».